Вітаю, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Продовження теми холери Міністерство оборони окупантів вчора заявило, нібито я разом зі спецслужбами планую заразити місто Одесу чумою, спровокувавши влучання російської ракети в Чумну гору. Що ж, страшно уявити, що буде далі. Єдина чума нашої країни – це російські солдати, яких і так вже залишилось небагато. Мабуть, важкі наркотики – це частина щоденного раціону в Міністерстві вбивств Росії. Тому раджу їм пройти диспансеризацію і особливу увагу звернути під час проходження психіатра. Одеська область стоїть у окупантів окремим пунктом, але доки наші Збройні Сили працюють та знищують ворогів на полі бою, а жителі області тримають стрій на інформаційному фронті, все буде Україна.